Всім привіт! Сьогодні мені в сервіс на переворку приїхав мотор Brose. Так, клієнт скаржився на те, що якісь проскоки є. Тобто виходить, що мотор намагається допомагати, але при цьому є якісь провали в потужності. От, скоріш всього, якась проблема з муфтою. Але зараз розберу і подивимось, що з ним точніше. Бо, скоріш всього, що тут проблеми не тільки з муфтою, скоріш всього, з двома муфтами, можливо, з якимось підшипником. І головне, щоб планетарний механізм був цілий, точніше редукторний механізм. Тому що це сама дорога деталь з самою незручною заміною. От зазвичай, коли така поломка, то вигідніше вже просто поміняти мотор, якщо планетарка зламалася. Вони завжди так чуть фігово вскриваються, тому що там є дві такі втулки направляючі, і воно на них пресується. Тому виходить, воно тут з втулки злазить, потім тут з втулки злазить, а навіть не дві, а три направляючі. От. І виходить, ще плюс підшипника має злізти воно. Тому краще обережно, щоб нічого тут не наламати. Так, вже бачу то, що у нас оцей шків, який для ременя, терся об кришку, тому що отут є сліди торкання, ну і тут теж воно ніби проточено, виглядає так. Коли розбираєте, то в принципі не обов'язково починати з розкрутки цього гужона, який натягує ремінь. Тому що коли знімається кришка, у нас оці дві точки, вони трошки так сходяться. Тому що цей підшипник, у нього посадочне місце в кришці отут. Тому, що ви його розкрутите, що не розкрутите, по суті, результат буде один і той же. От правильніше, звісно, розкрутити, але по факту воно ні на що не впливає. Так, от ремінь. Ну, трохи такий. Він з тріщинами вже. От тріщина. Да, він цілий, але він з великими такими тріщинами. Наступний крок у нас треба оце. Отак теж має бути, але не настільки. Наступний крок нам треба отут вдарити, для того, щоб тут з посадочного місця і отут з посадочного місця всередині цього шківа підшипник з корпуса виліз. У нас от вже починає шків вилазити. От він вже. Краще отак робити, щоб він не випав. Все, ми його витягнули. Тут є навіть якась чиста змазка. Але поки, чесно кажучи, трохи не зрозуміло, що з ним. Цей підшипник нормальний, цей теж.
Муфта поки що виглядає цілою, але я ще далі чуть точніше гляну. Ну так, муфта ціла. Цей мотор, наскільки я пам'ятаю, я колись вже розбирав, може десь рік назад. От, бо там теж були проблеми з муфтами, муфти ці міняні. А у нас оця муфта здохла теж. Бо воно не має отак в дві сторони крутитися. У нас виходить, в цю сторону має бути вільно. Чи ж навпаки, в цю отак от має бути вільно. А отак от має схватувати. Воно хватає, але інколи. Тобто сюди вільно, сюди от в зацеп, воно щось там намагається входити, але нормально не входить. І по суті от муфта має бути в замкнутому стані, вона зараз просто проскакує. От. В іншому так, вроді, поки що, як мінімум, нічого такого. Зараз подивимося, що у нас де планетарка. Ну тут навіть чисто, якщо так можна сказати. Тому що оця вся стружка така, це від ременя. Ну, це плюс-мінус нормально, того що, грубо кажучи, виходить така ситуація. У нас отут по шківу він треться, отут от по ролику теж по боковушці цій по упору він треться. Плюс самі шківи. Тут алюміній, воно просто під навантаженням трошки таку, як стирається. І виходить, що ремінь з цією алюмінієвою такою пиллю робить такий бруд. Так, ще у нас є отут датчик, але він може бути на фіксатор вклеєний. Тому що якщо я його перебирав, судячи з цього перебирав, то він вклеєний. Його, в принципі, можна не витаскувати. А якщо він працює, там ніяких механічних частин нема. Так, з іншої сторони мотору у нас виходить де плата. Щоб плату зняти, ну, я зазвичай можна отверткою, можна якимось типу таким канцелярським ножиком трошечки отут підколупнути. От, не кажу, що це прям супер такий правильний спосіб, але він типу єдиний. У нас ціль, от воно отак от тут в упорі, у нас ціль, щоб воно чуть-чуть от з'їхало. Тому що воно отут от, в такому як в пазіку, і воно разом з кришкою отак от спокійно з'їжджає. От. Якщо треба, звісно, по-нормальному це все треба тут від'єднати. Коннектора там помити, почистити, змазати їх, ну і назад зібрати. Інша сторона моторовод. Коли отак мотор розібраний, у нас оця частина крутитися не буде. Якщо, звісно, взяти чимось зажати, крутанути буде, але краще так не робити, тому що у нас дві точки опори. Одна точка опори от на цей підшипник, отут в кришці. Друга опора, такий же підшипник, стоїть отам всередині, тобто він типу отут по центру. Отут по центру стоїть. У нас виходить упор тут. І коли у нас оцей підшипник не в кришці, не на своєму місці, у нас виходить іде перекос такий, ну отак. І воно торкається одною стороною, виходить магнітів і таким чином просто нормально не крутиться. Наступний крок. Це, ну, для оцих моторів при сервісі рахується як майже розібрано. Єдине, що ще можна зробити, це виняти оцю всю обмотку. Але по факту вона абсолютно нічого не дає, тому що там нічого нема. Там просто як дно і все. Тобто це можна не витаскувати. Хочете витаскувати, хочете не витаскувати. Інколи це треба витащити, бо якщо там підшипник міняти, якщо оцей планетарку випресовувати і так далі. Але отак при сервісі. Ні. І ще буває момент, коли десь щось розвалилося в моторі, там ремінь, підшипник і так далі. Буває, що тут є отвори під оцим кільцем. От. І воно через ті отвори сюди набиває бруд. От тут воно чисте, тому що там всередині, не знаю, чи видно, там є така як резинова термопаста по кругу, прямо прокладка. От, вона прям ідеально чиста. Тому думаю, що ми туди лізти не будемо. От. Цей підшипник як кришечку зніму і подивлюсь, що там. Так, стосовно цього вузла, нам для того, щоб розібрати, це треба оцей пильник зняти. Це пильник, який виходить з
стоїть отут. Його можна до знімати розборки, можна після, без різниці. Далі йде вже сам підшипник. Зараз я візьму інструмент і покажу, як воно знімається. Тепер як я це знімаю. Варіант, по суті, у нас єдиний, це зйомником. Суть в чому? Нам треба отут під підшипник зацепити. Отут знизу, типу між шківом і підшипником. І вперти от сюди, в цей торець. І просто його стягнути. Користуюсь я майже завжди максимально простим зйомником. Отаким. Якийсь севдеповський зйомник. Я їм щось завжди користуюсь, звик. Йому трошки капець, але роботу він свою виконує. У мене інший нормальний, але він менш зручний, як не дивно. Тому виходить. Для чого я підставляю ключ? Просто для того, щоб отут щось не видумувати. Цей же шток має зайти, кудись впертися. Того і ставлю ключ. Все, тепер просто крутити його. І воно, зараз спробую якось зняти, як воно випресовується. Це нормальний звук, воно з свого посадочного місця стягує підшипник. Тобто воно отак виглядає, ця вся конструкція. Все, далі воно прям вже сильно легше йде. Тут треба обережно, тому що за підшипник тримається зараз оця ця конструкція. Тому якщо він зараз злізе, то воно просто все відпаде. Тому краще над столом робити чи якоюсь поверхнею. Так, хід зйомника закінчився. Так як я знімав з пильником ось цим, якраз у цього там міліметра не вистачило. Але взагалі не проблема. Робимо отак от. Впираємо от сюди в поверхню і сюди. І воно тут вже взагалі не тримається. Навіть ніякого зусилля нема. Можна було б і так здернути. Так, далі ми оце витаскуємо. Зараз подивимося, що у нас там всередині. Воно, в принципі, як я і думав. У нас от частинка пружинки. Частина пружинки, яка тримає муфту. Точніше, вона зжимає муфту для того, щоб вона в зацеп входила. І вона розвалена вся, тому що от воно все випадає. То, що отут все таке брудне, для мотора Brose це взагалі норма. Вони всі так виглядають після там пробігу 500 тисяч кілометрів, вони всі такі. Просто подивимося, що у нас тут. Оця поверхня прям вся нормальна абсолютно. Видно, що воно працювало, що чуть буксувала муфта, але нічого такого тут нема. Всередині там ігольчатий підшипник є. Всередині. Так, більше тут нема на що дивитися, помити і буду їздити. Так, що ми з цим робимо? У нас є оцей великий підшипник. В принципі, його знімати не обов'язково, тому що можна кришку відкрити і так, помити його і поставити назад вже змазаний. Стосовно муфти, у нас є тут от така от кришка, яка тримає муфту. Виходить так, що у нас в цьому шківу йде посадочне місце, і у нас є два бортика. Бортик з тої сторони є, отут от. Отут бортик є. І бортик з цієї сторони є. Тобто муфта ставиться, і з двох сторін у нас є як дві ступеньки для того, щоб вона вліво-вправо не виїжджала. Тепер як це розібрати? У нас виходить, є от така от запресована кришка. Вона відрізняється по кольору. В даному випадку чуть-чуть вона випирає за шків, того що сам шків трошечки протерло об цю кришечку. Я думаю, видно, отут заполіровані такі поверхні затерті. Тепер як це зняти? Самий простий спосіб, який я знайшов для себе, це по суті методом нагріву. Чого так? У нас оцей борт, який тут є, він дуже тонкий. І якщо, наприклад, в нього щось давити пресом, цей борт по кругу просто відламує.
От. І того нам треба це зробити так, щоб без тиску, по суті, на оцей борт. От. І варіант тільки один – це нагрів. Там є мануали, в яких показано так, що у нас оцей діаметр чуть менше, ніж цей. У нас от сюди пролазить, ну, наприклад, головка там якась підходить, я не пам'ятаю, зараз покажу, як я це роблю. От. І, в принципі, що випресовувати, що методом нагріву вам все одно потрібна головка, яка прям ідеально сюди впритик підходить. Тому що різниця в діаметрах тут і тут прям, різниця в діаметрах тут і тут невелика. От. Зараз я залишки муфти виколопну. Вона пластикова, тому ми спокійно можемо просто так отверткою піддіти і просто це от витягнути раз кільце. Це одна сторона муфти. І у нас є ще друге кільце. Так, і друге кільце. Ще ми... Отак от. Нам це не потрібно, це залишки муфти. Це по суті стінка. У нас отут є стінка муфти і тут. А оця вся центральна частина, вона випала. Так, йдемо далі. Тепер показую, як я знімаю цей підшипник. Його краще зняти все ж таки, того що, щоб це випресовувалось правильно. Нам треба зняти підшипник, тому що він зжимає то посадочне місце, куди садиться оця от кришечка сама. Так. Знову ж таки, беремо мій корявий зйомник. Чого ним користуюсь взагалі? Тонкі лапки. І отут він тонкий. І та кількість зйомників, яка в мене є, жоден сюди не підходить. Того саме ідеальний варіант це оцей помучений зйомник. Але роботу він свою робить. Знову ж таки робимо отак. Теж оце всі підкладки, це просто щоб швидше зробити те, що мені треба зробити. То от підшипник, там запресований. Знову ж таки зажимаємо, по суті я просто кручу. Ну і він іде, я це відчуваю, бо воно стронулось і пішло. Тобто так от конструкція виглядає. Все, ми його зняли. От підшипник. Стан у нього, так, по відчуттям взагалі офігенний. От, тепер у нас посадочне місце. Все, тут все чітко. Так, тепер зараз я візьму горілку. Покажу, як я це знімаю. Як випресовується чи витаскується оце посадочне кільце, яке одночасно і посадочне місце під муфту, і упор для того, щоб муфта вліво чи вправо не з'їжджала, дивлячись з якої сторони дивитися. Тобто тут є два упора, один з цієї сторони, один з цієї сторони. От, один оцей упор з отою площиною, що всередині, де муфта ходить, це така кришка, яка знімається. Ну, я зараз покажу то, як я це витаскую. Тобто кладемо отак от на тиски, щоб це було вільно. Потім підбираємо головку. Вона прямо от, тобто тут у нас вона вставляється, от, тут у нас є упор. Ставимо так. Отже, встановили ми це. От для цього посадочного місця, яке тримає, чи ж не посадочне місце, для оцієї кришечки, яке одночасно посадочне місце, має залишити отут розмір для того, щоб воно випало. Інколи вистачає навіть ваги у цієї головки, щоб воно просто само по собі випало. Знизу я підтримую викруткою, щоб воно просто не випало. Якось отак виходить, роблю і перегріваю. Інколи треба тут чуть-чуть молоточком стукнути, і воно прям спокійно провалюється. Беремо горілку і починаємо прогрівати. Просто по кругу прогріваємо. Гріти треба, ну так, плюс-мінус сильно, може градусів десь до 100.
алюмінці, там абсолютно нічого не буде. Воно просто розширюється більше, ніж сталь, бо ця вставка всередині вона стальна. Інколи можна, коли отак трошки прогріли, вже навіть молоточком стукнути. Але я хочу вам просто показати то, як воно само по собі випадає. Але так не завжди виходить. Це максимально обережний спосіб, щоб нічого не покоцати. Так, ми можемо спробувати обережно вийняти. Все, воно от іде. Все. Воно вийшло. Без ніяких там жорстких зусиль. Поки воно ще гаряче, тому якось так. От. І нічого тут не треба давити, випресовувати. Якщо в ту кромку давити, вона просто по ітогу зламається. От. Інколи буває так, що ви просто прогріваєте оце, і вона просто випадає. Навіть без ніяких постукувань. Тому якось так. Ну а поки це буде остивати, ми будемо розбирати мотор далі. Диски в мене поки не закріплені, тому що я ще не придумав до них зручного місця на столі. От, але це пізніше придумаю. От, головка також поки що гаряча. Так. Далі ми беремо оці запчастини і будемо розбирати далі. Тут у нас все легко. Щоб цей коннектор зняти, тут є от куди нажимати. Ми нажимаємо, трошки тягнемо, знімається. Тут ми просто тягнемо і все. От. Прокладка ця ціла. Тут далі нема сенсу розбирати. Інколи, якщо дуже старий мотор, можна оці всі болтики відкрутити. Під цією кришкою термопаста, бо це радіатор. Лізти туди майже ніколи не треба, тому що воно, в принципі, там 5-7 років спокійно працює. І якщо його не топити, не мочити, з тою термопастою абсолютно нічого не трапляється. Я розбирав мотор, яким там по 10 років, і вона абсолютно нормальна. Тут у нас виходить, я коли цей мотор розбирав, я ставив додаткове ущільнення. Ставив додаткове ущільнення в проміжок отут між підшипником і таким кантиком. Просто звичайний орінг. От. Єдиний момент, що коли він ставиться, у нас назад, коли ми крутимо педалі, шатуни чуть-чуть фіговіше крутяться. Ні на що не впливає, це тільки назад відчувається. Вперед воно тут не крутиться, тому все окей. Так. Тут у нас отак от все. Тут у нас всередині стоїть підшипник ігольчатий. Він працює от по цьому місцю. От по цьому місцю на валу. Вал, як мінімум, що так з виду глянути, він тут взагалі прям ідеальний. Тут у нас ще є от така шайба хвиляста. Її обов'язково ставити, бо без цього будуть стрьомні звуки в моторі, і він не зовсім правильний розмір буде тримати між цим підшипником, муфтою. І виходить ось цим посадочним місцем під муфту, під зірку, і тут датчик стоїть. Тобто це важливо, тому що якщо воно буде заглибоко туди, муфта буде ламатися. Тому воно має чуть-чуть отак от випирати, тобто оця от внутрянка, оця от чуть-чуть випирає за цю, там буквально там пів міліметра, міліметр. От, і воно підпружинить. Тобто так і має бути. Так, цей підшипник абсолютно нормальний. Я ще кришечки всі повитаскую, все познімаю. Оцей теж класно крутиться. Стосовно ролика. Ролик аж от з таким нальотом тут. Прям такий от брут прям налип. Судячи з усього, коли змазка змішується з цією пудрою, такою алюмінієвою стружечкою, воно просто такий як пластилін робить. І оцей пластилін розтирається по ременю. Того у нас ремінь такий, він теж в такому бруді весь. Бачите, я зішкрябую, воно все збираю таку от
Тут, коротше. Так, ця муфта, яка працює отут всередині, вона ціла, вона чиста. Зрозуміло, що я її буду мити, але як мінімум вона без якогось бруду в даний момент, тільки змазка. Так, що у нас отут далі? Оце я не розбираю, там нема чого тут лізти. Цей підшипник я відкрию. Як витаскується оця деталь? Трохи такий спосіб, чесно кажучи, вандальний, але не вандальний, трохи неправильний. Але це єдиний варіант, це якось адекватно дістати, щоб нічим це не виколупувати, не тягнути, там якось не виламувати. Так, зараз я знайду ту головку, яка підходить прям чітко. Суть, коротше, в чому? У нас є отут поглиблення, от є головка. В моєму випадку це 22. Вона туди в заглиблення сідає. І тепер прикол. Тобто воно б'є, по суті, оцю центральну частину. А за счет того, що ця от обмотка важка, у нас корпус з'їжджає, а обмотка залишається на місці. От. І таким чином воно виходить. Тобто от зараз тут майже не випирає, чуть-чуть. Якщо ми робимо отак, бачите, воно виїжджає. Чуть-чуть так от стукаємо, обережно тільки. Воно сильно не треба. От. Ну а далі, звісно, коли вже ми отак витащили, ну там, не знаю, чуть менше пальця, далі вже треба буде витягувати руками. Або розшевелити це, або, в принципі, якщо дуже обережно, можна ще отак побити. От воно взагалі майже повністю вилізло. Тут же вон наскільки. От, а тепер воно взагалі спокійно. Чпонька, все, ми витягнули. Це самий безпечний варіант витягнути цю, по суті, обмотку. Іншого я не придумав. Єдине, що ми коцаємо, це у нас отам от в глибині. Навіть не сліди, а просто видно, що щось чуть-чуть придавлювало. Там от всередині. Там може буде видно. Там отож. Але то не коцки, то просто видно, що щось торкалося. Ну, що видно, що щось торкалося. Все. От. Ці от магніти всі, вони мають бути в рівень з, ну, так сказати, посадочним місцем. Буває, що вони чуть випирають туди-сюди, їх треба вирівнювати, вони рухаються. Якщо що, можна на кожний прям брати, надавити, там, наприклад, бортировкою і просто до упора, заподліцовувати з поверхнею в рівень, засунути його туди. Тут ще всередині є отака термопрокладка. От. Її обов'язково ставити, це дуже важливо. Так, я вам казав про отвори. У нас отут видно. Зараз отак от. Всередині вон є раз отвір. Так, у нас виходить, отут є отвір. От, раз. Тут два. І отут от, з цієї сторони от третій. Цей отвір виходить, по суті, чітко от під це кільце. Чітко. Оце кільце доставати, не обов'язково, його можна витягнути, але його теж треба обережно витаскувати, тому що в кожну оцю от, так сказати, хвилю воно там зачіпляється, тому що у нас отам от є, тут от посадочне місце під оцю закрутку, яка так чик, заїжджає туди і тримає. От. Ну, кришки, в принципі, ці, якщо прямо обережно, може канцелярським ножиком виколупувати, чи якоюсь дуже тонкою колупалочкою. От. Але все одно сліди на кришці цій залишаться. Її потім треба зняти, на стіл покласти, трошечки вирівняти і просто потім назад ставити і все. Підшипники, які отут йдуть на шестернях пластикових, їх ніяк не зняти, ніяк не розібрати. Якщо там щось не так, це тільки заміна всього цього механізму. От. Так воно спокійно от крутиться, ще без ніяких проблем. От як працює планетарка. Тут видно, у нас виходить внутрянка, от вал крутиться. От. Тобто це взагалі має на місці стояти, і от воно крутиться. Так от, так воно працює. Запчастини, які потрібні, це одна муфта, ремінь
І, скоріш всього, один підшипник, але це буде відомо, коли я повністю все вимою і подивлюся, як він крутиться. Бо якийсь з підшипників, оцей підшипник, він крутиться, але типу так, якось трошки не ідеально. Але після миття буде зрозуміло, буде він під заміну чи не буде. Розбираємо далі. Зараз я буду відкривати підшипники, для того, щоб їх всередині прям якісно помити. В принципі, це робиться легко. Там, де гумовий пильник, тут все легко. У мене є лезо з канцелярського ножику, краєшок такий трошки затуплений, прям ідеально витаскувати. Так, підшипники там, де у нас стальний пильник, в принципі, все то саме. Єдине, що все одно чуть-чуть його деформує, коли він буде знятий і помитий. То місце, де ви піддівали, чуть-чуть треба підрівняти. Тут, можливо, видно, отут така мінімальна деформація є. Нічого там не торкається, ніде нічого там не випирає, просто видно, що тут якась така як трошечки бугорчик. Я, в принципі, в то саме місце і візьму. Сюди отак вставляємо. Інколи треба трошечки так от поколупати. От, і він, в принципі, оп, і все. Він дістає. Так, його от трошечки зігнуло, але кажу, коли він буде чистий, воно все елементарно поправляється і він повністю рівний стає. Так, в принципі, з іншої сторони я теж витягну. Все то саме. Так от піддіваємо. Інколи треба трошки отак от пройтися. І далі воно прям легко витаскується. Оп, все. Тут навіть є, от видно, червону змазку чисту. Так. Тепер у нас цей підшипник. Тут пильник гумовий, тому, в принципі, витаскується він легко. Витаскувати можна тут що за внутрішню частину, що за зовнішню. Як виходить, чи як зручно. Я зазвичай намагаюся витягнути за зовнішню частину, але не завжди воно нормально виходить. Хоча в даній ситуації от, пильник нічого не порвався, не пошкодився, з ним все ок. Тут теж от, ми бачимо червону змазку. З внутрішньої сторони, в принципі, можемо не відкривати. Там гумовий пильник стоїть. Але і так можна все ок помити. Другий підшипник тут трошечки складніше. Він трошечки в такому не в доступі знаходиться. От. І тут чуть важче це все витягнути. Але знову ж таки, зараз спробую показати. Беремо за зовнішню частину і отак от піддіваємо. Не видно. Тобто ми упор даємо не за аж край пильника, а типу от сюди в поглиблення. І це, звісно, дивно, але виходить так, що ми туди давимо. Спробую показати. Так, давимо. І кришечку типу піднімає. Оп. Зараз ще трошечки. Оп, все, ми витягнули. Тут вже є зазор. Вставляємо і витаскуємо. Зрозуміло, що при такому витаскуванні тут залишаються якісь мінімальні коцки, але кришку воно цю не пробиває наскрізь. Якісь там таких критичних м'ятин, коцок нема. Все, тут у нас відкрито, тут у нас відкрито. Так, зараз ми з мийки витягнемо ємність. Закидаємо все, що треба помити, закидаємо в мийку. Я чуть пізніше покажу, як я цей ролик мию. Він не знімається, кришки тут зняти не можна.
Тобто, по суті, воно на заводу один раз зібрано і все. Але тут можна його помити і можна повністю поміняти змазку всередині. Всі ці кришечки кидаємо все-все-все. Цей датчик в ідеалі мити окремо, тому що отут є електроніка всередині, точніше частина датчика. І воно вроді герметично, але в ідеалі його так прям не тупити. От можна його, в принципі, окремо помити. Так, оце от якраз це кільце, яке упор для муфти і одночасно посадочне місце. У нас муфта вставляється всередину до упора. Так, що у нас ще? Ну і вал. Все, у нас що залишається? Кришка з платою, прокладка, старий ремінь, торків сенсор, який буде митися окремо. Обмотка тут залишається. І оця кришка з теж прокладкою, але прокладка в ремкомплекті є, буде нова. Болти теж є. Ще оце треба кинути. Все, це стара муфта. Ми її в мийку не кидаємо. Все, знову ж таки, воно тут буде митися приблизно там 20 хвилин. Все, тепер чекаємо. Так, витаскуємо детальки, дивимося, що воно там намилося. Зараз будемо все передивлятися. Тепер, коли воно чисте, можна все нормально роздивитися. Так, муфту ми обережненько миємо, щоб тут одна ламелька випала, але то часто буває, так це не критично. Ну, вона назад вставляється і все буде триматися. Цю частину ми ще домиємо. Отут всередині завжди погано вимивається, тому що всі кришки стоять, доступу туди нема. Як це нормально, якісно помити, я все покажу чуть-чуть пізніше. Так, тепер у нас
все чисте. Зараз я ще закину кришечки помити. Оцю деталь, яка з торкідатчиком, з внутрішньої частини торкідатчика, я помив окремо вручну. Просто в миску налив рідину і зубною щоточкою все повністю помив. Отут всередині підшипник стоїть. Там от. Його треба прям добре мити. Він трошечки в такому, не зовсім зручному доступі, але помити його зубною щоткою прям можливо. Поки у нас милося в ультразвуковій ванні, поза кадром, виходить, я оцю кришку помив. От. Плюс оцей планетарний редуктор помив. Там всередині червона чиста змазка, в принципі, витаскувати звідти не бачу сенсу. Я зараз користуюсь такою ж. Я додам і все. Там прям все чисто, там прям все світло, там все чітко. От. Зараз що нам треба буде зробити, це так, трошечки наперед. Отут посадочне місце під підшипник. Отут. Я зараз його пройдуся трошечки отак от лезом. Для чого? Коли підшипник вставляється, він вставляється на фіксатор. Якщо його не вичистити, то коли ми заново будемо вставляти підшипник, він або не до кінця десь сяде, або якось чуть-чуть більш плотно буде сідати, або якось трошки з перекосом може стати. От, тому це важливо. Прям ідеально тут вичистити, як мінімум в зоні, де підшипник буде торкатися корпуса. В принципі, воно все швидко робиться. Датчик ось цей торкосенсора зовнішній не витаскував, він тут вклеєний. В принципі, робити це нема сенсу, якщо він робочий. Тим більше, якщо він робочий, його при демонтажі, якщо він вже вклеєний, його можна покоцати і поламати. Тому якщо він тут так от прям пальцями берете отак от прям і наверх тягнете. Якщо він не йде, ну значить залишаєте так і все. Його можна витащити, але кажу, є ризик, що щось просто покоцається і по ітогу датчик перестане цей працювати. Так. Це посадочне місце от помив, там все чітко. Так, зараз я відкладу, трошечки тут приберу і будемо це розкладати для того, щоб сфоткати в Instagram, ну і, звісно ж, фотки клієнту скинути. Так, цю прокладку ми не розкладаємо сюди, тому що вона буде нова в ремкомплекті. Цю термотаку прокладку сюди ставимо. Ремінь також не змінюємо. Болти ці всі також будуть нові в ремкомплекті. Закинемо залишок муфти. Муфта, коротше, так от виглядає, коли поламана. Так, обов'язково не губимо дві такі пластикові штучки. Вони дуже важливі в цьому моторі. Да і в принципі в усіх моторах Brose. Цей ролик я зараз кладу сюди. Зараз фоткаю і покажу, як його помити. Так, витаскуємо ремкомплект. Ремкомплект виглядає ось так. Це ось такий набор. Ремінь, прокладки, пильник, болтики, глужончик і там далі ще наліпка є. От, і от муфта. Це посилена муфта, але в пластиковому корпусі. Стальних просто зараз нема в наявності. В принципі, ця достатньо довго ходить. І в принципі, ці пластикові теж не розвалюються. Чому вони розвалюються? Якщо я не забуду, я в цьому відосі поясню. Якщо забуду, зніму окремий відос з проблемами моторів Brose. Так,
Це ми можемо отак от кинути. Тепер беремо телефон, щоб сфоткати. Так, фотка готова. Так, тепер я покажу, як от в цьому ролику замінити змазку. По суті, все дуже просто. Так як ми його розібрати не можемо, кришечки з підшипниками зняти не можемо, єдиний варіант це змазкою новою видалити стару. Тобто, як я це роблю? У нас тут поглиблення є. Ми сюди накидаємо змазки, беремо палець, прямо отак от вдавлюємо і чуть прикручуємо. У нас з цієї сторони от вже полізла така темна змазка стара. Ще там разочок докинемо, давимо, крутимо. О, вже червоніша йде. І так десь там 3 рази, інколи 4. І все, воно буде прям чисто змазка виходити. Так, зараз повитираємо. Так, тому ще разочок буде достатньо, бо там вже червона йде. Так, і ще разок чисто покажу, як воно з іншої сторони виглядає. Кидаємо сюди змазку. Спробуємо якось так. Отак от робимо. От я давлю. От воно вилазить. Все, тепер його витираємо. І почнемо змазувати підшипники і збирати все в зворотньому порядку. Якщо тут чуть змазки залишиться, нічого критичного, все одно всі ці місця вони змазуються, і воно все одно все буде в змазці. Тепер будемо змазувати ці підшипники. Так, на всякий случай. Зовні ці всі моменти протремо. Хоча воно після мийки, все там ідеально чисто. Так, беремо шприц. В принципі, тут схема схожа на те, як ролик я змазую. Тобто ми через одну сторону, а підшипника змазуємо з двох сторін. Ось вже по відчуттям відчувається, що змазка з двох сторін є. Ну і тепер ми тут чисто це вирівнюємо. Беремо такий пильник гумовий на стальній основі. Ну і защолкуємо його. І отримаємо, в принципі, ту саму картину. З цієї сторони, з внутрішньої, у нас почало видавлювати змазку. Тобто підшипник повністю заповнений змазкою. Все, що там зайве, воно вийде. Так, перевіряємо, чи все тут сидить на місці. Крутиться класно, все класно. Так, тепер змазуємо цей підшипник. Так декілька разів його набиваємо, крутимо, і воно на іншу сторону
теж попадає. Плюс коли буде встановлюватись кришка, воно видавить на іншу сторону потрібну кількість змазки. Беремо кришку. Обережно по кругу все вставляємо. Тут все легко вставляється, майже без зусиль. Не завжди з першого разу, але це нормально так завжди. Все. Кришка встановлена. Крутиться все добре. Руки в змазці не можу. Крутиться все добре. Все класно. Так, перевіряємо, що все рівно сиділо. Чуть-чуть тут він не до цей. Все. Тепер точно все окей. Так, тепер беремо підшипники побільше. Так як у нас з двох сторін тут пильники резинові на металічній основі, так з одної сторони тик, що змазка вже потрошки почала вибиватися на іншу сторону. Повністю закидуємо змазку з іншої сторони і просто беремо кришку і закриваємо. Все, де треба, воно там все попадає. Трошечки розкатаємо його. Все, тепер він відчувається прям плавно, м'якенько, все як треба. Так, наступний. Схема точно така ж, як і в попередньому. Цей також все змазано. Тепер беремо самий великий підшипник. По суті, воно майже взагалі повністю руками зайшло. Повністю зібрався руками. Трошечки витримо змазку зовні зайву. Все крутиться офігенно, все тихо, ніяких відчуттів нема. Так, тепер ось цей маленький підшипник. Найскладніше якраз збирати отакі маленькі підшипнички, бо кришка жорстка і воно не завжди нормально виходить ставити.
Хоча тут більш-менш легко все вийшло. Так. Цей теж тепер змазаний. Вони зразу всі так трошки тугенько крутяться, але так має бути. Тепер будемо збирати цю задню сторону. Дуже важливо не забути оцю термопрокладку. Тут є, звісно, трошки приколів, які поставити трохи незручно. Ну, але в цьому випадку і ставити треба. Вона постійно намагається ніби так якось в рулетик таки скрутитися. От, але треба її притримувати і задавати їй ту форму, яка має бути. Бо я тільки що її майже поставив як треба і вона знову розмоталася. Так, що ми, коротше, підемо таким шляхом. Оп. Рухаємо в ту сторону, в яку нам треба. Що трохи незручно, бо магніти дуже жорстко як це притягують. Постійно якось так воно криво через це виходить. Так, тобто так от. Зараз трошки поправимо. Так, в суті, отак як воно зараз стоїть, це окей. І далі притисне обмотка. Так, важливо поставити все правильно. Тобто у нас отут є 3 контакти і тут є 3 контакти. Оце просто дивимося, як воно стоїть. І отак от ставимо. Воно ніби теж само так засасує всередину туди. Трошечки поправляємо, придавлюємо. Все, тепер нам треба от в ці місця такі от пластикові штучки забити. Так, поки трошки забив, коли ми другу поставимо, будемо забивати вже до кінця. Там зусилля майже нема, воно лайтово заходить. Тому, в принципі, якщо обережно, можна і стальним молотком це робити. Все. У нас тут засунута ця штучка і тут. Все. Завжди, я не знаю, чи видно, отут от чуть-чуть випирає ця обмотка. Буквально там на пів міліметра. Це нормально, це так і має бути. Це тепер, коли він поставив, у нас не крутиться планетарний цей механізм, тому що магніти притягнулися в бік до обмотки, ну і по суті приклеїлись. Так, тепер продовжуємо. Беремо прокладку, ставимо сюди, беремо роз'єми, защелкуємо раз, защелкуємо два. Послідовність не важлива, головне просто це защелкнути.
Далі у нас отут є такий от раз направляючий, і вона ж з іншої сторони. Тут є прорізь. Треба туди попасти, так, щоб воно, по суті, само заходило. Воно от взагалі лайтово заходить. Який прикол тут є? Так, зараз я витащу, щоб показати. У нас є отут два таких піна, от маленьких. От там всередині є два піна. От тепер друга частина. От, ними треба попасти. Бо не завжди виходить з першого разу туди попасти. Так, в попередньому кусочку відоса при збиранні я помітив, що там всередині відломано. Я вже дістав, от такий от коннектор маленький. Він припаяний до плати і, ну, коротше, поміняти його гемор. Простіше замінити датчик. От зараз будемо витягувати. Якщо він прям вклеєний туди, як він витягується, тут є от такі от місця. Тобто ми туди просто щось тонке вставляємо, отак обережненько. Трошечки так от, ну типу як засовуємо і трошки розхитуємо. От воно навіть по звуку чутно, то що воно ніби так як відлипає. От воно в принципі вже от оп, і датчик спокійно витаскується. Стосовно проблеми, я прикріплю фото, щоб було нормально видно. Отут один цей пін, він виламаний. Тут от маленька плата стоїть, і він там припаяний має бути. На самому піні тут видно, що тут кусочки такі маленькі плати залишились. Ну, це не критично, у нас є запчастини. Зараз в мене тут ось точно такий же датчик з такого ж мотора, з таким же партномером. Все тут точно таке ж. І от як воно має виглядати. Ну, сподіваюся, що видно, якщо ні, ще я все одно фотку прикріплю. От. Ну, тепер продовжуємо далі зборку. Зараз я тут повитираю, посадочне місце. От взагалі в ідеалі насправді більш правильно спочатку це поставити, потім цей датчик. Зараз ми так і зробимо. Тому що перед цим клієнт сказав, що він розбирав, дивився, що там. Я так розумію, що можливо якось необережно кришку назад поставив. Ну або не знаю, бо мотор так не міг працювати, тому що там просто від'їзлений один коннектор. Так, беремо тепер що? З ремкомплекта беремо нові болтики. Поки що закручуємо тут один, тому що це єдиний болтик, який йде не наскрізь. Він короткий. Всі інші болти йдуть наскрізь з цієї сторони через весь мотор і в кришку, ось в цю. То поки закручуємо один болтик. Все, прокладка стоїть, все на місці, все добре. От тепер тут видно. У нас там два піна є. І отут є. А я як роблю? Так як у нас внутрянки тут нема, я через отвір туди дивлюся. І там, в принципі, все видно, як воно збирається. Зараз ми попадемо. О, все. Входу не видно, але зараз спробую сфоткати. Все, тут контролюємо, щоб два піна попало в два отвори. Все, поки тут нічого далі не робимо. Тепер далі оцю частину зберемо. Тут, по суті, все легко. Те, що нам треба, ця кришечка. Сюди просто накидаємо змазки. Прям побільше. Воно там все розмажеться, все зайве вийде. А ще після миття ми контролюємо, щоб отут от на шестернях не було ніяких тріщин. У мене є цей планетарний редуктор, планетарний механізм з тріщинами. Я пізніше покажу, як це виглядає. Знову ж таки, відоси про проблеми цього мотора. Прямо максимально туди накидаємо. Ну,
десь так. Далі у нас тут є отакий штирьочок. Нам його треба от сюди поставити. Ми отак ставимо. Точніше, от перед. Отак робимо, щоб зміщення було. І потім чуть давимо і прикручуємо. І воно защолкується в цей отвір. Все, ця частина зібрана. Тепер збираємо далі цю частину. Ця частина також зібрана, ми її поки відкладаємо. Будемо збирати, чи ще будемо ставити муфту в шкіф. Важливо поставити правильною стороною. Ця муфта виглядає дуже симетрично, і тут насправді навіть не видно, в яку сторону вона працює, тому краще це перевіряти. Не просто отак оп, запресували туди і все. Тобто ми отак частково збираємо це, ставимо і перевіряємо. Все, це правильно. У нас оця внутрішня деталька має стояти, зовнішня сюди крутиться, туди схватує, сюди крутиться, туди схватує. Тому що тут у нас зірка, отак от воно крутиться вперед, коли чисто ми ногами крутимо, і коли мотор допомагає, ця муфта доганяє обертання внутрянки і починає допомагати. От, тому, в принципі, зразу поставив як треба. Так, тепер як це назад запресувати? Знову ж таки, будемо робити все як завжди через прес. Точніше, в моєму випадку в даний момент через тиски, але що прес, що тиски, результат один і той же буде. Так, зараз я підберу правильну головку, щоб воно все було прям гарненько. Ну, в принципі, отак окей. Тут у нас, може кому цікаво, це ключ від каретки SRAM DAP BSA. Тут у нас виходить якийсь Halftech Shimano, по-моєму, шостерний якийсь, який менший, ніж звичайний. Тут зусилля великого нема, воно просто спокійно запресовується в тисках без ніяких проблем. Так, все виставили. Так, зробимо так, щоб вам видніше було. Отак от. Важливо все рівно виставити, тому що щоб воно наперекос не йшло. Все, от воно запресовується. Воно може трошки туго йти, це нормально, тому що там є шліци такі, для того, щоб воно ніби вгризалося в своє посадочне місце. І коли у нас муфта схватує, щоб це посадочне місце не провертало шківу. Щоб воно має бути прям в рівень. Тут трошечки випирає, так як оця поверхня трошки протерлася. Я вже це казав. Тобто оця от поверхня, воно отак всередині стоїть, крутилося отак. І виходить, що це трошки проточило і це. Що, тепер ще раз перевіряємо, щоб точно було все ок. Так, збираємо. Сюди вільно ходить, сюди схватує. Все, тут все чітко. Так. Тепер змазуємо. Можна, в принципі, так от накидати туди, прям пальцем повдавлювати, щоб воно між ламельками цими в муфті пройшло до зовнішньої сторони. Ось, вже відчувається, що воно трошки таке липке стало. Ось як туго крутиться. Отже, воно там змазка дійшла.
в принципі, змазку можна залишити. І перед тим, як запресовувати от сюди підшипник, оцей, головне не завтикати, запресувати підшипник от сюди на шкіф. Тому що якщо ми запресуємо підшипник сюди, коли вже є шкіф, сюди підшипник ми вже не запресуємо, тому що внутрішній діаметр його менший, ніж розмір торкосенсора. Тому підготовуємо зараз тут поверхні. Обов'язково на фіксатор, хоча б на якийсь. Я використовую зелений, цього тут достатньо, але головне, щоб він був. Тому що при навантаженні дуже часто цей підшипник з'їжджає з шківа. І цей же підшипник з'їжджає з посадочного місця отут. Тому це важливо. Бо коли воно з'їжджає, через це у нас і ремінь на перекос працює, і муфта на перекос працює. Коротше, все на перекос працює. По того муфта розвалюється, ремінь рветься. Тут якраз така причина і була, що з часом пішов перекос і почалися приколи. Цей перекос не завжди із-за того, що там є фіксатор, нема. Буває, що там десь велик напрягли дуже жорстко. Буває, там люди якісь прицепи тягають на великах, ще щось. І з часом, десь велик буває впав і так вийшло, що воно якось все в зацеп пішло і типу, зірвало. От тому тут це обов'язково. Так. Зараз я підберу головки. Так, тут у мене є така головка, по-моєму, це від мотора Shimano якогось. От він по внутрішньому діаметру ідеально як цей підшипник. Тільки ми отак ставимо. От, і воно чітко як підшипник. Тобто з цієї сторони можу нічого не ставити, воно все в рівень. І оця кришечка чуть-чуть випирає. Це нормально, це окей, воно все нормально запресує. Тому і обов'язково мати прес в майстерні. Тому що всякі отакі роботи можна, звісно, робити і тисками. Але по-нормальному, звісно, треба мати прес для того, щоб воно все легше якось робилося. Так, трошечки упор є вже, що він запресований, але зараз я ще перекручу його трошки, ну, щоб в різних положеннях до кінця додавити точно. Оп. Таким чином ми виключаємо те, що тиски можуть бути трошечки несоосні, і з якоїсь сторони, наприклад, підшипник може не додавитися. Так, все. Все готово. Так, зйомник кидаємо на місце. Це підшипник на місці, крутиться м'якенько, легенько, все. Воно має тут бути прям в рівень. Це якраз упор підшипника і якраз розмір, так, щоб він в рівень був. Так, зараз я фіксатор витру зараз. Все, тепер можна збирати тут далі. Тут мажемо трохи змазки, все одно там вже муфта все змазана. Так. Беремо підшипник. Зараз перевіряємо, наскільки він зайшов. Тут, в принципі, все добре. Ще трошечки залишилось і буде
до упора. Виглядає воно, звісно, не сильно, як це технологічно, ну але показую простими варіантами, як це робити. Все, до упора дійшло. То через тиски насправді сильно відчувається тиск. Тобто, по факту, якщо пресом це робити, тут зусиль там, кілограм 400-500. От просто тиски не розраховані, щоб так сильно давити, тому воно так відчувається жорстко. Дуже. Так, все класно, крутиться, все чітко. По люфту, оце люфт тут має бути отакий боковий. Тобто от такого не має бути. От такий має бути. Так, що у нас далі? Тепер беремо муфту. І тут теж важливо поставити їх правильною стороною. Так, то що ламельки випадає, то так буває, то не критично. Зараз я перевірю, яка сторона правильна. І після цього ми будемо ставити. Тут знов таки у нас от сюди воно крутитись не має. Тобто зараз муфта неправильно стоїть. Зараз ми її розвернемо. Воно не завжди прям легко туди заходить все. Буває, що треба трошечки погратися. Але так абсолютно кожен раз. Все, зайшло. Тепер знову перевіряємо. Має бути ось так. Сюди легко крутиться, сюди крутиться от з внутрянкою. Сюди легко, сюди з внутрянкою. Бо до мене якось мотор приїжджав, в якому муфту неправильно поставили, а потім кажуть, що щось там не працює, коротше. Ну, такі приколи бувають. Тому я й показую так все прям дотошно. Тобто сюди крутиться, сюди схватує. Так. Тепер ми ще раз знімемо, щоб поставити ту одну ламельку, яка випала. То, що воно випадає, тут виходить, що корпус пластиковий. І коли я щось роблю з муфтою, вона якби деформується і починається випадіння оці всі. Все, оділи. Все чітко, всі тут ламельки, все є. Так, по змазці. Зовні тут ми мажемо прямо максимально. Тут ми, в принципі, теж можемо мазати прямо побільше. Забагато тут не буде змазки. Все, що буде більше, ніж треба, воно все вийде за межі роботи муфти. Так, можна ще зробити так, щоб так от і сюди накинути змазку на внутрішню поверхню. Хоча по факту воно і так все попаде. Так, тепер знову треба муфту одіти назад. Так, інколи вона отак от не хоче одягатися, тоді нам треба буде допомогти такого штука. Беремо і обережно. Так, зараз з цієї сторони буду робити, щоб вам було видно. Тут допомагаємо ламелькам піднятися, щоб вони на виступ зайшли. Оп. Все. Воно як коли
Інколи воно від руки окей залазить, а інколи треба отак трошечки допомогти. Головне обережно, муфту сильно не кривити, не гнути, бо якщо сильно її скручувати, просто сам корпус муфти поламається чи трісне. І ви цього можете не помітити, а по ітогу, коли будете катати, муфта з часом просто розвалиться. Так, тут вже все добре змазуємо. Далі у нас іде от така шайба. Для того, щоб легше зібрати, вона має тут на підшипнику бути, але так чуть незручно збирати. Тому я її кладу спочатку туди, в посадочне місце. Перед цим ми змазуємо підшипник, який йде ігольчатий всередині. Будемо з цієї сторони змазувати. Пальцем, звісно, не зовсім гарно, але ефективно. І трошечки покручуємо, щоб ігольчатий підшипник набрав в себе змазку. Так, тепер тут накидаємо змазки. Тут типа дві ступеньки, перша і друга. Ми і другу, і першу змазуємо. Так, туди ми ставимо цю шайбу таку хвилясту, вглиб до упора. Там є упор. Все, шайба на місці стоїть. Знову кидаємо змазку. Так. Тепер що ще я роблю додатково? Тут от між підшипником і краєм посадочного місця під зірку я ще ставлю отакий орінг. Це додає герметичність. Тобто він стоїть, виходить, він типу розпертий. Одна частина отут на валу впирається, інша частина об зовнішню частину. Резинка не випадає ні туди, ні сюди, тому що в цю сторону у нас ігольчатий підшипник, в цю сторону у нас звуження. От, ставиться просто як між точніше, звуженням чи розширенням і між ігольчатим підшипником. Тут, в принципі, теж треба все змазати. Все, і ми просто одягаємо. А єдиний момент, що треба контролювати, щоб у нас резинка, ту яка додаткова, щоб її там не зажувала. Все, чітко. Сюди все крутиться, сюди схватує. І це навпаки. Сюди крутиться, сюди схватує. Це і вал трошечки так тугенько крутиться, тому що це додаткова резинка, вона плотно там сидить, але це захист від вологи, тому що волога попадає сюди, попадає через нутрянку в муфту, муфта просто згниває. І точно так же згниває оцей торкідатчик, торкосенсор. Тому що, по суті, оця частина і є частина цього торкідатчика. Все, ця частина зібрана тепер. Можемо тут, в принципі, трошки зайве прибрати. І я казав там, що воно має трошки пружинити. У нас є от такий ефект. От. Це так і має бути. Підготовуємо поверхню, щоб знову ж таки нанести фіксатор. Цю поверхню ми підготували, обезжирили, туди далі кидаємо змазку. Там тут підшипник має сидіти. Багато тут не треба. Бути багато, воно просто все видавить, коли ми туди поставимо підшипник по ітогу. Так, беремо фіксатор, наносимо тут повністю по кругу. По колу. Ще раз кажу, це дуже важливо, тому що у мотора така конструкція, що він, по суті, коли отут іде у нас тягове зусилля, у нас муфту, вона отак стоїть, отак, і намагається отак, типу, скрутити. І для того, щоб
це не виїжджало отак і не було такої ситуації. Це потрібно садити на фіксатор. Воно все без проблем розбирається, коли треба. Чуть-чуть важче, звісно, але все розбирається. От. Ну і наносити треба і на ту частину, і на ту, щоб точно був окей результат. Все, там все розтерли, розмазали. Так. Тепер як я це роблю? У нас є ось такі виходить дві частини. Фіксатор, тут фіксатор. Ставлю отак на край стола. Так от кладу це. І вручну вдавлю. Ну, воно від руки заходить. Все, воно на місці. Тут трошечки фіксатор проступив по контуру підшипника. Це окей, це так має бути. Зараз я трошки витру фіксатор. Тут через отвір можна серветку туди тикнути і повитирати зайве. По-нормальному, звісно, воно не має так лайтово садитися. Ну, але виробник як зробив, так зробив. Через те, що воно так лайтово сидить, постійно купа проблем вилазить. Тому що, по суті, через цей підшипник і через лайтову цю посадку у нас майже всі проблеми цього мотора. Чуть-чуть перекос пішов, ремінь на перекос працює, рветься ремінь. Чуть-чуть на перекос пішло, муфта отут на перекос працює, ламається. Друга муфта то саме, вона чуть від цього залежить посадочного місця. Трошки від цього. І від гольчатого підшипника. Коли гольчатий підшипник зношений, тут всередині у нас оцей вал і оця частина отак робить. А на ньому сидить муфта посередині між ними. І муфту теж розвалює з часом. Не зразу, там, не за один день, ніколи не за місяць, але результат в будь-якому випадку буде такий. Все, воно м'якенько все крутиться. У нас виходить. Тут все легко, сюди все легко. Ну, поки нема реміння, зрозуміло, що воно так все лайтово буде крутитися. Так. Ну і тут трошки змазки видавило. Потім витримо. По фіксатору в ідеалі використовувати якийсь анаеробний фіксатор. Для того, щоб він, коли ми його наносимо, ми все поставили, зібрали, воно там за півгодини-години висихає. І все, і спокійно можна далі збирати мотор. Його і так можна збирати, чи ще не збирати, можна, а катати вже можна. От, тому що поки ми зберемо, все одно ж там година приблизно пройде, може там хвилин 30. От, і воно вже по суті все засохне там. Збираємо далі. Ось, отак поки виглядає мотор. Тепер ми можемо поставити отак все. Так. Тепер ще нюансики. Оце посадочне місце обов'язково має бути встановлена отака маленька резинка. Вона є в ремкомплектах, це капець як важливо. Тому що ця маленька резинка дає опору цьому підшипнику. І коли воно все працює, воно не з'їжджає в цю сторону. Коли воно з'їжджає, якщо цієї резинки нема, починається прикол. Чіркає цю кришку, всередині там магніти чіркають об корпус. Ремінь знову ж таки на перекос іде, тому що від цієї резинки залежить позиціонування всього. Ну, зрозуміло, це не зразу вилізе, але по факту це дуже важлива резинка. Але я стикався з тим, що в деяких моторах цього нема. В цьому воно має бути. Робимо знову таки, кидаємо змазку, кидаємо туди резинку. От, беремо з комплекта прокладку. Все, і поки відставляємо, поки що нам це не потрібно. Також з ремкомплекта
беремо новий пильник, але він ставиться в самому кінці, коли мотор вже повністю зібраний. Також тут в ремкомплекті є гужон новий, це теж важливо, тому що старий гужон, по-перше, на ньому є якась корозія мінімальна, по-друге, є фіксатор. А для того, щоб ідеально натягнути ремінь, ремінь натягується 0,2 ньютона, це прям мало. І будь-який якийсь там супротив в різьбі, якась кривість різьби, якась корозія, фіксатор, воно просто знецінює цю точність 0,2. І ми можемо затягнути там 0,5 або навпаки там 0,1, наприклад. Тому це важливо. Тому в будь-якому випадку ставимо новий гужон. Якщо нема, ми можемо взяти той, що стояв, повністю його відмити, відчистити, інколи через плашку прогнати його, щоб просто різьба була прям як нова. Але на даний момент нам це не потрібно, поки кладемо це назад. Так, що у нас далі? Беремо ремінь. Це оригінальний ремінь останньої ревізії, самий міцний. Їх є, по-моєму, 3, якщо я не помиляюсь. Або 2, по-моєму, 3. І це третя ревізія цього ременя. Це самий міцний, який тільки є. З нюансів. Ремінь ми цей ставимо, кладемо на технічний вазелін. Це найкращий варіант, чим це змазувати. Тут багато не треба. Ми просто його весь змазуємо. Всередині зуби я теж трошечки змазую. Воно все одно там все розмажеться, все там розкидає, де що треба. Тому товстим шаром тут не треба. Це важливо, тому що це дає, по-перше, правильну роботу його, щоб він правильно тут все ковзало, де що треба. Тому що ремінь все одно, коли зуб в зуб опадає, все одно якийсь мікрорух є. Плюс це впливає на гучність мотора. Шестерню, очків, точніше, я змазу просто отак трошечки там так кручу і чуть-чуть накидаю. Не обов'язково прям рівномірний шар всюди. Все одно, коли ремінь вдягнеться, воно там все всюди розкидає, як треба. В суті, можна просто в декількох точках кинути змазку. І цього буде достатньо. Так, ставимо ремінь. Так, ремінь на місці. Зараз будемо ставити ролик тут. Тож трохи змазуємо внутрянку, саме посадочне місце ролика, на якому він тримається. Так, по суті, в даний момент тут більше нічого крутити не треба. Зараз ми будемо вдягати кришку. Так, зараз все перевіримо. Угу. В принципі, трошечки можна отут змазати. Зайвим не буде. В моторі є такий прикол. Під великим навантаженням. Оця кришка дуже тонка. Взагалі там дуже тонка. І якщо сильно вкручувати, буває, що оцей підшипник, він трошечки в кришці так їздить і дає звук. Тому фіксатор тут не потрібен, бо потім просто мотор нормально не розберемо. А щоб звуку не було, в принципі, від сервісу до сервісу достатньо змазати. Все, так, резинку туди поставили, тут все змазали, тут змазали. Я ще трошечки на сам ремінь би наніс змазки. Все, тепер можна збирати
вкупу все. Це, тут змазочку трошки видавило, це окей. Так. Беремо тепер ще декілька нових болтів, коротких, закручуємо в короткі місця, тому що деякі отак наскрізь ідуть, деякі короткі. Поки ми не затягуємо, ми так чуть-чуть від руки притягуємо. Стосовно фіксатора, тут він не потрібний, тут по суті немає сильної затяжки і воно ніколи ніяк не розкручується. Стосовно затяжки, тут 4,2 ньютона йде у цих болтах всіх. Я, звісно, зараз перевірю, але наскільки пам'ятаю, то 4,2 ньютона йде. Ну і в ремкомплекті завжди болтів трохи більше, тому що на деяких моторах є чуть більше болтів. По-моєму, буває десь тут болт ще. От, ну або просто запасний кладуть. Так, поки що я від руки затягую все. Зараз я візьму динамометричний ключ і затягну все як треба. Беремо динамометричний ключ, ставимо 25 торкс, виставляємо 4,2 ньютона. Так, зараз у нас тут. Угу. Все, 4,2 стоїть. І по черзі затягуємо. Прямо до кінця я поки не тяну. Просто всі трохи протягую. Так, оцей легко тут все затягується, тому що він короткий. І він через одну прокладку стоїть. Всі інші стоять через дві. Того там вони будуть просаджуватись довше. Так. Тепер тягнемо до ньютонів правильно. До 4,2. Так, з цим все. Тепер ставимо гужон. Тепер беремо гужон. Знову ж таки ставимо, чи ще мажемо фіксатором. Так, початок, в принципі, можна закрутити і від руки. Далі візьмемо ключик. Але затяжка там прям вообще, там 0,2 ньютона затяжка. Все от стоїть 0,2. Ну це зусилля, грубо кажучи, його нема. Воно зараз взагалі вільно йде, тому що там ще не дійшло воно до зони, де упор починається. О, трошки. Все. От воно щелкає. Має бути видно. От. Все. Це 0,2 ньютона. Скажу, по відчуттям це по суті затяжки взагалі нема. Так, коли отак все в зборі перевіряємо. На всякі люфти там. От. Тепер останній крок. У нас є отакий пильник. Його треба от сюди
поставити. Я зазвичай роблю це просто таким трикутником. По кругу так його впіхую. Там є такий як пазик для нього. І його туди треба запіхнути. Трошечки вандальний варіант, звісно, але все життя так роблю. Все обережно. Так, перевіряємо, наскільки там він рівно сидить. Сидить ідеально. Тому що видно, він крутиться он рівно, чітко, без ніяких моментів. Так, і останнє, що треба зробити, це поставити пломбу. Я отак ставлю, де болт якраз. Це ж гужон. Все, мотор готовий. Що маємо по ітогу? Мотор зібраний. Все тут чітко. Все, що треба було, поміняли. Поміняли ми ремінь. Поміняли ми прокладку, яка в комплекті з ременем була. Болти, пильник, один орінг, який підшипник підпирає, гужон, одну муфту і зовнішній датчик торків сенсора. Тепер можна спокійно катати, все з ним буде окей.